Олімпіада з англійської мови в університеті митної справи та фінансів. Участь взяли понад 150 учнів із 7 міст України. Іспит у форматі ЗНО, аби вихованці шкіл змогли перевірити свій рівень знань напередодні незалежного тестування. Я вважаю, що це дуже хороша можливість, щоб зрозуміти, який у тебе рівень англійського, що тобі стоїть підтягнути, повторити, може бути, якісь нові слова, нові вираження, повторити времена, тому що їх дуже багато в англійському мові. І тому це дуже хороший опит. Під час очікування результатів більшість олімпіадників долучилися до англомовних дебатів, дебатували на тему академічної відпустки перед вступом до вишу. Учні розділилися на дві команди і мали протягом 2 хвилин проводити свої аргументи «за» та «проти». Організатори переконані, такий інтерактив допомагає розвинути розмовні навички. Дебати допомагають нам розвинути наші ораторське мистецтво та взагалі наші інтелектуальні властивості, тож ми вирішили додати саме такий інтерактив в наше навчання, і якось це все виходить на новий рівень, тож ми рухаємося в розвитку саме цієї сфери. На кафедрі іноземної філології проводять олімпіаду вдруге, але переконані, вона стане традиційною. Ми радіємо, на 80% збільшилася кількість учасників порівняно з минулим роком, і буду відверто говорити, мої студенти сьогоднішні, першокурсники, сказали, тепер ми будемо проводимо олімпіаду, бо саме завдяки олімпіаді організації ми вирішили, що ми вступаємо до митного університету. Перше місце розділили учениці із Дніпра та Запоріжжя. 11-класниця Софія каже, перемога для неї стала приємною несподіванкою. Я отримала багато емоцій, також сертифікат, що я зайняла перше місце. Це буде висіти на моїй стіні, радувати мої глаз кожен день і заставляти мене двигатися к новим побідам. Усі учасники олімпіади отримали сертифікати, переможці, дипломи та 20 додаткових балів у конкурсному відборі на участь в міжнародних програмах обміну студентами. Марія Бондар, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».